як з такого широкого рукава зробити ось такий рукав за допомогою в'язальної машини. Всім привіт! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна майстерня. І зараз ми з вами зв'яжемо, точніше, трішки змінимо ширину рукава. Ось один рукав вже змінила, ось такий рукав широкий був, але хочу його трішки зменшити і зробити ось так. Поїхали. На 4 голочки набираю 4 петлі. Будь-яким способом я полюбляю спосіб косички, він мені швидко йде. Це не має значення, тому що ми потім будемо цей край розпускати. Щоб з'єднати з іншим протилежним краєм, горизонтальним трикотажним швом. Вожу нитку в роботу і прив'язую один рядок. Щільність я виставляю так само, як і основне полотно. Виставляю в ПНП в переднє неробоче положення, коли ми в'яжемо перший рядок, для того, щоб це якби допомогти машині іголочкам. Бачите, воно в мене заходить. Так, і далі беру рукав. Де він в мене тут? Ось. Лицева сторона. І будемо вив'язувати з виворотної сторони. За допомогою одногольчатого декеру я буду надівати за дальню дужку петлі. З лівого боку на одну голочку накинула. Тут я притримую і прив'язую два рядки. Далі я буду навішувати петлі основного полотна на крайню ліву голочку і буду пропускати 1-2, а третю буду навішувати на крайню цю голку. Таким чином в кожному другому ряду йде зменшення полотна на одну петлю. Я підтримую руками натяг полотна. Та можу вже навісити грузик. Навішую боковий грузик маленький. І буду прив'язувати. Як ви вже помітили, звук трішки відстає від відео, тому що відео поставила на прискорений режим. Але тут дуже добре видно, що я кожну третю петлю з полотна навішу за допомогою одногольчатого декеру на голочку, що знаходиться ліворуч, тобто та, що ближче до полотна, і прив'язую їх разом кожну третю петлю через два ряди. Ось половина рукава вже манжети відв'язана. Ось так виглядає. Закінчую також самостійно, вже на прискореному режимі, але тут дуже добре видно, що підхоплюю кожну третю петлю, навішуючи її на голочку, що зліва. І ось ми вже зробили таке коло. І тут я можу відрізати нитку. Відсікаю її в різаку, що знаходиться в кариці. Далі потім збираю, знімаю груз і збираю ті 4 петлі разом, а потім для того, щоб потім я буду з'єднувати горизонтальним трикотажним швом. Так, з'єднаю.
потім буде тут шовчикати. Ось так. І давайте подивимось, як воно виглядає після зняття з машини. Ось такий вигляд має. І далі покажу, як я буду з'єднувати горизонтальний шовчик робити. І ось у мене ці петлі. Я їх знімаю, розпускаю. Коротше кажучи, відео я знімала, але не дивилася в камеру, точніше, я підглядала, але бачите, як воно вийшло, що сам ефект зйомки не вийшов. Тож, якби я там не крутила, треба мені трішки ще підналаштувати свою апаратуру, щоб це було доступно, наглядно, щоб можна було навчатися по цим відео. Але маємо, що маємо, тож я вимикаю, як це я робила, і вже остаточний варіант до вашої уваги, прошу. Вже після того, як я з'єднала, можна побачити, що тут немає шовчиків. Два кінчики зав'язую вузлик і ховаю у шовчики, щоб це було непомітно. І ось так вийшло. І це ще не випраний варіант. Це ще без волого теплової обробки. Ось такий рукавець. І ось уже повністю готовий кардиган. Ось які рукави получилися, вийшли. Ось так поближче покажу. Звісно, коли вони на моделі, коли вже на людині, то це вже інша справа. Але подивіться, як він виглядає в готовому вигляді. Цей кардиган я в'язала спеціально для колекції Саша Сі. Це пряжа льон. І ось така модель рукава вийшла, тому що насправді заширокий виявився той рукав. І ось таке я придумала. І ось повністю кардиган виглядає саме так. І ще раз нагадаю, який був, а який зробив. Ось такий рукав був. Ось такий широкий. А ось такий. Ще раз хочеться сказати, що не треба опускати руки, якщо вам не подобається, наприклад, модель рукава. Ви завжди можете змінити, не розпускаючи полотно, а доповнюючи його. Дякую за увагу і до зустрічі!